На календарі 16 вересня, середа. Сонце зійшло о 6 годині 29 хвилин. Захід очікується о 19 годині 4 хвилини. Тривалість дня 12 годин 45 хвилин. Місяць у Терезах, іде 4-та місячна доба. Цього дня вшановується пам'ять святих Домни і Василиси Великої. У давнину наші предки спостерігали за мурашниками. Якщо мурахи цього дня спорудили собі великі купи до осені, то варто готуватися до суворої зими. А ось якою буде погода 16 вересня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 16 вересня в Миколаєві та області увесь день небо буде ясним, і хмари не затмарять його до кінця дня. Без опадів, вітер східний 2-4 метрів за секунду, атмосферний тиск становитиме 765 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 36%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в межах плюс 13, плюс 19, а вдень плюс 16, плюс 25 градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники зупиняться на позначці плюс 12, а вдень плюс 25 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Сьогодні здатність до співчуття дозволить вам краще розуміти інших. Ви можете розібратися в будь-якій діловій ситуації, а романтичні стосунки вийдуть на вищий рівень взаєморозуміння. Тілець. Сьогодні вам слід бути по можливості більш практичним, ніж зазвичай. Навіть найменший каприз може обернутися не найприємнішими наслідками. Близнюки. Ви зовсім не зобов'язані слідувати порадам оточуючих, навіть якщо рекомендації дає фахівець. Сьогодні ви самі здатні вирішувати нагальні питання і без сторонньої допомоги. Раки. Сьогодні ви будете весь день поспішати і зможете багато що встигнути. Одна умова – організуйте власні дії належним чином. Леви. Озирніться назад, це допоможе вам прояснити погляд у майбутнє. З цього дня добре починати нові справи, вони швидко і успішно пройдуть до завершення. Діва. Пошукайте корінь проблеми. Сьогодні мало не останній день, коли його ще можна буде знайти. Потім він піде дуже глибоко і проблема може залишитись з вами назавжди. Терези. Сьогоднішній день буде тягнутися повільно і сумно, справи особливо не підуть, а відпочити можна і дуже навіть непогано. Скорпіон. Не варто недооцінювати удачу, яка випала на вашу долю. Не позбавляйте себе задоволення, усі питання будуть вирішуватись легко та з позитивним результатом на вашу користь. Стрілець. Сьогодні вам слід уважніше прислухатись до того, що саме говорить співрозмовник. Можливо, що прикрившись абстрактною темою розмови, він намагається передати вам щось, що має для вас і для нього велике значення. Козиріг. Кожна хвилина, що йде в небуття, унікальна. Не витрачайте їх даремно, особливо сьогодні, коли вони ще й будуть відрізнятись дивовижною врожайністю на щасливі випадки. Водолій. Не поспішайте активно діяти, ви все одно не зможете прискорити події. Краще зачекайте, обдумайте і зробіть неспішні висновки. Спілкування з друзями піде на користь. Риби. Сьогодні ви можете здатися надто вже діяльною людиною. Ви будете дивувати оточуючих своєю енергійністю та завзятою роботою. Проте не всім ближнім сподобається така активність. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!